В Ужгороді під гідою Української миротворчої школи відбулася дискусія по конфліктам, потенційним конфліктам в Закарпатті. Приймали участь люди із Харкова, із Києва, із Мукачева, із Ужгорода. Виявили такі проблеми, які деколи страшно піднімати. Вислідком цієї дискусії, напевно, буде створення нового медіа для того, щоб покращити інформування людей і вчасно гасити всякі інформаційні вкиди.